Ввечері 7 березня у гуртожитку Ужгородського торговельно-економічного коледжу мешканці відчули запах диму. Як виявилось, на 6-му поверсі будівлі, де проживають студенти, спалахнула пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Чого не скажеш про саму будівлю. 7 березня о 10-й, близько 10-ї години сталася пожежа на 6-му поверсі, де проживають студенти. А поки що нам не повідомили причину пожежі, але думаю, що це якісь невимкнуті прилади, скоріш за все. Пошкоджено, як ми бачимо, дах, пошкоджено 6-й поверх майже повністю і частково 5-й поверх, де проживають наші мешканці. З цього часу минуло вже більше тижня, однак дах так і залишається пошкодженим. Як пояснюють мешканці, гуртожиток знаходиться на балансі коледжу. Тому вирішити проблему пошкодженого даху вони не в змозі, а власники не поспішають ліквідовувати наслідки пожежі. Після пожежі, яка сталася 7 числа, на жаль, жодних дій з боку керівництва коледжу не було прийнято. Нам прийшлося звернутися в область міста, так, і при підтримці першого заступника міського голови нашого, наше питання почало вирішуватися в той чи інший спосіб. Окрім тимчасової споруди, натягнутої плівки ніяких більше мір не приймалося. Навіть те, що там є згоріло, ніхто не перебирає, ніяким чином не виправляє ситуацію, яка сталася. Натомість керівництво коледжу стверджує, жодної ініціативи мешканці, які до того ж не повинні проживати в студентському гуртожитку, оскільки вони не є ні студентами, ні працівниками навчального закладу, особливо не проявляли. Коледж сам звернувся до міської ради та рятувальників, аби хоч перекрити покрівлю тимчасовою плівкою. Люди, які були безпосередньо під час події в гуртожитку, коли мешканці казали, що от ми скинемося, ми от плівку купимо, ми все зробимо. А коли наступний день працювала бригада, і ми були всі, жоден мешканець не вийшов і не поцікавився, як ведуться роботи, яким чином покривається і так далі. Розумієте? На мою точку зору, це досить дешевий популізм, дуже багато крику і ніяких конкретних дій. Наслідки пожежі особливо відчутні в квартирах на 5-му поверсі, у яких досі мокрі стелі, стіни та підлога. Загострили проблему і опади, які мали місце в ці дні. Як розповідають мешканці, вода була скрізь, навіть на електричних щитках. Всі мешканці 5-го поверху, навіть до 4-го дійшло. Мешканці, хто куди зміг, десь на 1-й поверх, до знайомих, до сусідів переселилися, поки там в принципі, неможливо проживати, тому що там залито все. Там же ж не було виборочно, що там залити, там не залити. Пожежники рятували як могли. Необхідного фінансування для перекриття даху та ремонту студентських кімнат у коледжу нема. Відразу після інциденту керівництво доповіло про ситуацію в Київ. Наразі питання вирішується на рівні Міністерства освіти. Даний гуртожиток належить коледжу на правах оперативного управління. Це є майно Національного університету. Приїжджала комісія, яка визначала суму завданих збитків, і в Києві Національний університет вже готує пропозиції, так, звернення на Міністерство освіти по капітальному ремонту даного гуртожитку, саме перекриття і покрівлі. Ускладнюють ситуацію неприязні стосунки між навчальним закладом та мешканцями гуртожитку. Останні намагаються приватизувати свої помешкання, оскільки проживають тут не перший рік, і за цей час вклали у них чимало фінансових ресурсів. Натомість коледж не розуміє, як сторонні особи, які не мають ніякого відношення до навчального закладу, мають право приватизовувати кімнати студентського гуртожитку. До того ж, боргуючи їм майже 100 тисяч гривень. Вирішення ж болючого питання потрібно шукати тільки у правовому полі, зазначає правозахисники, зокрема і у питанні відновлення будівлі після пожежі. Загальним правилом визначено, що власник або балансир забезпечує господарську діяльність, поточний та капітальний ремонт приміщення загального призначення, а особи, які проживають у кімнатах, забезпечують поточний ремонт тої кімнати, де вони проживають. В даному випадку, якщо це йде мова про покрівлю, то звичайно, що це є елемент капітальної споруди і повинна забезпечувати проти ремонт балансоутримувач, власник або понаша ним відповідна особа. Якщо інше не встановлено договірними відносинами між особами, які проживають в гуртожитку, та власником або балансоутримувачем. Наразі ж мешканці гуртожитку продовжують проживати у своїх оселях. Студенти ж, близько 115 чоловік, були повністю виселені та в найближчі дні, за словами керівництва коледжу, будуть розселені по інших гуртожитках навчальних закладів Ужгорода. Коли ж вони можуть очікувати повернення до своїх кімнат, сказати поки що ніхто не може.